Американець Джон із Далласа з дитинства страждав від епілепсії. Через це він у 30 років втратив зір. Його світ занурився в абсолютну темряву, і чоловік впав у глибоку депресію. Та несподівано для всіх Джон почав малювати. Він сам придумав унікальну техніку, створюючи за допомогою клею на полотні випуклі обриси малюнка. Джон малював щодня і через півроку відчув, що це дало йому душевний спокій. Він змирився із втратою зору. Чоловік навчився створювати чудові картини, на яких зображені природа, тварини, архітектура і навіть люди. На його полотна є попит. Він регулярно влаштовує виставки і навчає інших малювати. Яскраві фарби світу можна побачити серцем.